Hello, hello, my dear students. Let's start with today's lesson. And today, your homework for today was in your workbooks, page 108. Let's check these exercises. Перевіряємо вправи, які були нам як домашнє завдання. Exercise 1, complete the dialogues. Яким чином ми повинні були доповнити діалог? Let's go for a bike ride. Поїхали кататись на велосипеді. Good thinking, гарна ідея. The weather is perfect for it. It's sunny, but not too hot. Погода ідеальна для цього, спекотно, але сонячно, але не дуже спекотно. Let's go for a bike ride. Just a sec, I have to finish this email. Поїхали кататись на велосипеді. Хвилинку, я маю закінчити цей лист. Match questions with the answers. З'єднуємо питання із відповідями. Excuse me, where is the bank? We say, it's opposite the cinema at the end of the road. The bank, він навпроти кінотеатру в кінці дороги. Is there a bank near here? Yes, there is one in Green Street. Чи є банк тут поблизу? Так, є на вулиці Green. Можна не перекладати назву вулиці. How do I get to the bank? Take the first turning on the right. Go straight on. You can't miss it. Поверніть в перший поворот направо, пройдіть прямо, і ви це не пропустите. Фрази наші, які ми вивчаємо для надання напрямку, у нас в третій вправі. Let's read and translate them. Давайте їх прочитаємо. Та перекладемо. Go straight on. Ідіть прямо. Go to the end of the road. Пройдіть в кінець дороги, вулиці. Go past the cafe. Пройдіть повз кав'ярню. Turn left at the crossroads. Поверніть ліворуч на перехресті. Take the second turning on the right. Поверніть в другий поворот направо. По праву сторону. It's next to the bank. Це поряд з банком. It's on the right. Це справа. It's opposite the station. Це навпроти станції. Далі, яким чином ми могли доповнити діалог, використовуючи різні фрази для надання напрямку. Let's complete the dialogue. Excuse me, where is the something, something. Тут ми можемо запитати про те, де знаходиться певне місце. І ось таким чином розповісти, наприклад, про шлях до якогось місця. It's not far, це недалеко. Go to the end of the high street and turn right. Go straight on and it's on the left. Thanks. Excuse me, where is near here? Yes, there is one in Harvest Road. Go straight on and turn left at the traffic lights. It's on the left. It's opposite a big garage. Thank you very much. And excuse me, how do I get to the new? Okay, take the second turning on the left. Go past the hotel and it's on the right. You can't miss it. Thank you. То є користуючись ось цими вказівками до напрямків, як пройти кудись, які саме місця були в нас зазначені ось тут в вправі четвертій під літерою A, B та C. Хто правильно скористався підказками, як пройти, то ви можете тут записати, що в першому випадку ми йдемо до банку, в другому випадку до аптеки chemists і в третьому shopping mall, торгівельний центр. Let's open your student's books. Відкриваємо підручник. And today we work with page 113, сторінка 113. Звертаємо увагу на лист та запитання до нього. Hi Saul, how are you? Did you hear the good news? Max passed his audition to the National Youth Theatre. Привіт, Сол, як справи? Чи ти чув гарні новини? Макс пройшов своє прослуховування до Національного театру молоді. I'm planning a surprise for Max to celebrate his success, and of course I'd like to invite you too. I'm going to invite Lily and Max's dad as well. Я планую сюрприз для Макса, щоб відсвяткувати його успіх, і, звичайно, хотів би запросити і тебе.
Я збираюся запросити Лілі і тата Макса також. I reserved a table at Viva, the vegan cafe in the arcade, for 6 o'clock on Friday. Let's meet under the bus station clock at 5:45. I am going to buy a card and ask everyone to sign it before we get to the restaurant. By the way, I am not going to say anything to Max about this yet. It's a secret. Я зарезервувала столик у закладі Viva. Це кафе для вегетаріанців на 6 в п'ятницю. Давай зустрінемося під годинником на автобусній зупинці десь о 5:45, тобто без 15:06. Я збираюсь купити листівку, попросити всіх, щоб підписали перед тим, як ми зайдемо до ресторану. Крім того, я не збираюсь казати про це Максу. Це секрет. What do you think of my plan? Write back soon. Love, Eva. Що ти думаєш про мій план? Напиши мені відповідь з любов'ю, Єва. Будь ласка, прочитайте цей діалог. Тренуємося в читанні цього діалогу та даємо відповіді на наступні питання. Who wrote the email? Хто написав email? Eva wrote the email. What is the good news? Які були гарні новини? Max passed his audition to the National Youth Theatre. Who is she going to invite? Кого вона збирається запросити на вечірку? She is going to invite Lily and Max's dad. What time is Eva planning to meet Saul? І, звичайно, Сола, до речі, теж вона збирається запросити, так? They are going to meet at 5:45. У котрій годині збирається зустрітися без 15:06. What is she going to buy for Max? Що вона збирається купити Максу? She is going to buy a card. Вона збирається йому купити листівку. Прочитайте, будь ласка, звертайте увагу на запитання, яким чином ми будуємо ці питання, як на них даємо відповідь. Також дивимося на writing box. Це наша допомога для написання такого типу листів, повідомлень, привітання або повідомлення певних новин. How are you? Як справи, ми кажемо. У мене все добре. I'm fine. Чи ти чув новини останні? Did you hear the news? Якщо когось запрошуємо когось. Я святкую, наприклад, мій день народження. I am celebrating my birthday on. We are going to the cinema. I'm having a party. I'm planning a surprise. Ми йдемо в кіно. Я організовую вечірку. Я планую сюрприз. Хотів би запросити. I'd like to invite you. Можеш прийти? Can you come? Я сподіваюся, ти прийдеш. I hope you can come. Meeting arrangements. Певні організаційні моменти. The bus is leaving at. Автобус відправляється о. My dad can give us a lift too. Мій тато нас підвезе. Let's meet outside. Давай зустрінемось на вулиці о певній годині. Other plans, more information. Більше інформації можемо давати таким чином. I am going to bring, to wear. Я збираюся взяти з собою, одягнути. You don't have to bring, wear, buy. Тобі не треба приносити, чи одягати, чи купувати щось там. Так, продовжити можна речення. І ми переходимо до зошита нашого workbook. Виконуємо в ньому наступну сторіночку. Page 109. And you will do these tasks by yourself. It will be your small test for today. Це буде ваша невеличка самостійна робота на сьогодні. Поступово ми завершуємо розділ та готуємося до контрольної роботи. Різних типів контрольних робіт. Так, отже, в першій вправі ви доповнюєте імейл одним словом. Можете скористатися тим, що ми сьогодні читали в підручнику. Також даєте відповідь, read the email, прочитайте ще раз і дайте відповіді, можна коротко. Що робив Дейв минулих вихідних, які новини, де Венді та Джейк зустрілися, хто планує вечірку, коли вечірка, де вечірка, о котрій годині і хто ще прийде на вечірку. Та третє завдання теж виконуємо. Поставте слова в правильному порядку. До речі, для цієї вправи можна скористатися
таблицею, яку ми розглядали в підручнику. Ось вона, ось ця таблиця. В третій вправі вона вам допоможе теж з тим завданням. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.